Я дякую Богу, що Господь колись знайшов мене. Я народилася в сім'ї християнській. Мама і тато мене були віруючі. Ось і провели нас до Бога тоді, коли ще не можна було дітей брати в церкву, вони нас водили з собою. І відтоді ми відчули, що тим більше, що в нашій хаті було дуже часто служіння, молитви, і ми всі зростали. Особливо я пам'ятаю своє дитинство, що у нас завжди було багато людей вдома, і віруючих, і були гарні молитви, гарні зустрічі. Тато мій Іван Деркач і Таїса Деркач, вони були щирими християнами. У нас у сім'ї було семеро, впереді в мене троє і ззаді в мене троє. У нас завжди були хороші стосунки в сім'ї. У нас завжди батьки вчили дружно жити, ділитися. Хоч цей час не було так багато чим ділитися, але вчили ділитися. Я в 13 років, тоді ще не було так ні дитячих шкіл, нічого. Я 13 років слухала радіопередачі. І 13 років по-особливому, 13-14, мене Господь торкнувся через радіопередачі «Ярла Пейсті». Я відчула, що мені треба покаяння. Я тоді як вміла, так віддала своє життя, так помолилася перед Богом, що Він був моїм особистим спасителем. Через трошки ми жили всі в селі, в Чигівці. Через трошки я поїхала в місто. В місті Господь так зросталося, що в місті я навчалася, працювала. І в ранному, дуже такому ранному, своєму майже підростковому віці, в 16 років, мене попросили займатися з дітьми. Я не вчилася, у нас тоді не було ще навчання, і тоді не можна було займатися дітьми. Якраз був служителем Рихлюк Володимир, це служитель, який я, Кристинка, це твій дідусь, якого я, наприклад, такого служителя я в своєму житті більше не зустрічала. Це була людина, дійсно покликана Богом. І так як не було мені 17 років, я займалася з дітьми, і один якийсь недобрий час нас знайшла міліція. І мене не могли судити, тому що мені не було 17 років, а були завели діло на твого дідуся, на пастиря. Його дуже переслідували, його дуже не любили. Його радянська влада не любила, тому що він був щира людина. Так моє життя було цікаве в самій молодості. Діти, з якими я працювала, з якими я говорила про Бога, вони були, багато їх приходило в той час, тому що наша церква була дуже велика в Луцьку. Ось, дітей було дуже багато, і не можна було поділити їх на вік, тому що не було майже в одному домі, ми збиралися більшість, там, де багато дітей, ми збиралися, і ще приходили другі діти, щоб не було так не було замітно для міліції. Потім Господь так зробив, що я пройшла на молодіжне служіння, в служінні молодіжному Господь по-особливому нас благословив, у нас була активна молодь, у нас була дуже велика церква. У той час, у ті роки, в 70-ті, 80-ті роки, нараховувалося більше 700 душ молодіжі. Я працювала з молоддю, у нас була поділена молодь на участки. Я працювала з молоддю активно, тим більше, що я мала дуже гарну працю. Я працювала в спортивній школі і я мала можливість доступ до автобусів, до машинки. Я дуже багато друкувала, тоді треба було багато друкувати, всяких листів, всяких, були всякі запрошення. Це не було так ще легально, а мені в школі дозволяли це робити. Я хочу сказати, що моє життя в молодості, це пройшло, я рахую, що самим найкращим методом.